І на завершення про одне з найкрасивіших явищ нічного неба – метеорний потік Персеїди. Уже цієї ночі очікується фактичний пік метеорного дощу. Розпочинається процес орієнтовно посеред липня і триває до 24 серпня. У ніч проти 13 серпня кількість метеорів, що згорають в атмосфері, може досягати в середньому чисельності від 80 до 120 за годину. Утім, за даними Міжнародної метеорної організації, майже повний місяць затьмарить не надто яскраві метеори. Тому найкращим часом спостереження будуть в ранішні години. Загалом для спостереження Персеїд не потрібні астрономічні прилади, потрібно обрати найменш штучно освітлене місце, це з найбільшим оглядом неба і мати в запасі кілька годин на спостереження.